Ми маємо гостю у студії. Це Іван Нагерус, депутатка Львівської обласної ради. Зараз зовсім в іншій ролі, як і кожен із нас, координує центр, який розміщений, одна зі співкоординаторок центру на арені Львів. Центр, який приймає переселенців із інших регіонів, які змушені покидати свої території на час активних дій, активних фаз боротьби з російським окупантом. Іванко, слава Україні! Героям слава! Розкажіть, яка там ситуація зараз, чим ви займаєтеся і головне, чого ви потребуєте, ми всіх у цій студії гостей про це запитуємо, бо розуміємо, що нас зараз дивиться величезна аудиторія, і ми можемо допомогти тим, чого вам не вистачає. Ми займаємося тим, що ми приймаємо переселенців, яким треба знайти помешкання тут, на Львівщині, навіть не Львові, а Львівщині. Є гарячі лінії, на які люди можуть подзвонити. Ми можемо пробувати в телефонному режимі знайти, або люди, якщо знають, вони відразу приїжджають до нас на арену. Ми заповнюємо відповідні дані, так як все-таки воєнний стан, він потребує перевірки людей, є поліція, яка перевіряє документи, щоб все було добре. Відповідно, ми намагаємось знайти помешкання. Ну, не намагаємось, ми завжди знаходимо, якщо люди не мають, бо дехто просто відразу має, приїжджає до нас, щоб зареєструватися. Є просто волонтери, які нам пишуть, я готовий прийняти сім'ю, я готова віддати свій там будинок в селі, хай живуть скільки їм треба. Відповідно, ми маємо базу і маємо базу тих, скажімо так, державних, комунальних установ, які є облаштовані для того, щоб приймати переселенців. Це можуть бути школи, коледжі, в територіальних громадах це посилено готується. Відповідно, ми контактуємо і розуміємо, якщо приїхала, наприклад, якась велика група, ми можемо відправити там в Новояворівськ, в Жовкву, ще куди по Львівщині. Ми забезпечуємо транспортом, тобто у нас стоять автобуси, щоб ми могли людей посадити і з комфортом довести до того місця, де вони можуть проживати поки що. Звичайно, це не є якісь там готельні умови, але жити, харчування, все волонтери забезпечують, тому це той прихисток, який ми можемо надати на даний момент. Потік людей за останніх 4 дні, так розуміємо, в останні дні найбільший. Звідки найбільше люди їдуть? Ну, тих, що я бачу, це найбільше все-таки Київ, але насправді ситуація дуже така дивна, я би так сказала, тому що приїжджають з різних областей, з різних міст, із Донецької області, та люди все-таки шукають цього прихистку і якоїсь хоча б мінімальної безпеки, але до нас потрапляли люди, які мужчина, який харків'янин, він народився в Харкові, жив в Польщі, я так розумію, на заробітках, і вертаються назад в Україну, щоб відвоювати Київ. Такі випадки, це просто для мене, ну, таке захоплення цими людьми. Він просив знайти там транспорт, щоб ми доставили його в Київ. Та ми намагаємося через всі волонтерів, яких знаємо, шукати такі можливості. Більшість Київ, Київська область приїжджають, намагаються. Багато хто знаходить через знайомих, де поселитися. Але є люди, наприклад, вчора жіночка літнього віку дзвонила з Краматорська і просила нас знайти ліки. Я так розумію, що там або донька, або внучка онкохвора, якісь, ну, вони не гіпердорогі, але кажуть, що в них просто знайти не можна. Тобто люди намагаються знайти будь-які можливі методи комунікації, щоб їм допомогли. Вона навіть готова була їхати сюди, щоб забрати ці ліки. Угу. Тобто ми її намагаємося організувати, щоб їй не треба було їхати, але тобто ми, як є потреба, ми намагаємося знайти тих, хто допоможе цим людям. Нам вчора розповідали історію, також наша колега, яка зараз допомагає журналістам з інших країн, і у Греції, в посольство України в Греції, прийшов англієць і просився, щоб його записали до лав Збройних сил України або в територіальну оборону, відправили його сюди, в Україну, бо він хоче боронити українську землю, побачивши все це жахіття, яке чинить найбільший тиран планети сьогоднішньої. З дітками часто приїжджають. Так. Бачили ми ваш пост про необхідність і потребу в одязі теплому. Це, здається, було на другий день після тільки вторгнення масштабного. Що зараз найбільше треба? Зараз ми насправді на арені плюс-мінус забезпечені всім. Є таке, що там, наприклад, закінчується горнятка, то я пишу відразу, що потрібно. Є випадки отакі ексклюзивні, скажімо так, коли були діти, я не пам'ятаю, вони десь в Донецької області, їх хтось віз, вони не мали одягу, там черевики просто розірвані і треба було їм замінити. Цей пост насправді поширюється по сьогоднішній день, я просто всіх скеровую на Коперника 17, бо це є центральний штаб
гуманітарний, який збирає все і потім розділяє по всіх, кому де що потрібно. Вчора були хлопці, які втекли з Київської області, які, на жаль, є недієздатні у зв'язку з певними хворобами. То в них теж черевики порвані та куртка на піввдирках, і ми намагаємося їм знайти одяг, щоб, ну, щоб вони не тут мали і де жити, і в чому. Тому переважна більшість ми намагаємося запитати в Коперника, чи в них щось є, то, що нам потребується. А якщо це вже треба щось терміново, то я от намагаюся написати пости. І, в принципі, на все знаходяться волонтери, які зразу масово це привозять нам. А ми вчора стежили за прямими ефірами брифінгів керівництва Львівщини. І знаєте, про що найбільше запитують у коментарях до брифінгів? Навіть якщо цей брифінг стосується речей зовсім інших, перше питання, яке пишуть мешканці Львівщини, як і чому приїжджають чоловіки боєздатні, і чи їх хтось перевіряє, коли з Львівської області чоловіки йдуть воювати на найгарячіші точки, чи беруть зброю до рук і записуються до лав територіальної оборони, то натомість ці пани приїжджають і їм ще й шукають житло, забезпечують їжею і так далі. Оцей процес перевірки людей, я розумію, блокпости – це з мого боку сьогодні трохи смішна історія, але насправді це все дуже серйозно. Є перевірка на блокпостах, але у вас перевіряють, як це все відбувається? У нас є дві служби, які перевіряються, і спецслужба, і поліція, яка там речі перевіряє. Та, тобто повністю люди перевіряються по всіх можливих базах, заповнюють 300 мільйонів анкет. Ну, насправді анкета одна, але вона дуже велика, так що потім служби беруть і перевіряють. Відповідно, ми вказуємо, де вони будуть проживати. Якщо говорити про чоловіків, мужчини призовного віку їдуть, але просто сидячи на арені, я розумію, що не можна бути гіперкатегоричним і сказати, що їм всім відразу треба їхати на війну. Тому що коли приїжджає батько з жінкою, з двома, ну, це, не знаю, дітям навіть півроку не було, і вони з цими тлумками якимись, я розумію, що для цих дітей тих три пакети, яких вони з собою все-таки змогли взяти, це нічого, бо це їм на один день, напевно, вистачає. Я кажу, цим людям треба хоча б зрозуміти, що вони поселили свою сім'ю, і тоді з ними працювати, щоб вони йшли захищати Україну. Є ті, які приїжджають і кажуть, а якщо ви мене відправите жити в якусь там школу, а мене звідти на війну не загребуть? Я стою і кажу, загребуть. Загребуть, або тут зразу загребуть, або дамо. Там, та? Кажу, а що, війна і всі йдуть, а ви що, будете ховатись? Різні випадки є. Ми не будемо до вас їхати туди жити, бо я хочу жити тільки з чоловіком. Переважно чоловіків стараються заселити так, щоб вони були всі чоловіки в одному приміщенні. Тобто це, наприклад, якщо приймає якась територіальна громада, вони в якомусь там коледжі, училищі мали гуртожиток, та звідки там студенти, учні повиїжджали, туди заселяються жінки, діти, старші літні чоловіки, та іноземці в нас є насправді багато приїжджає. Чоловіки всі звозяться просто в школу, коли вони там разом, їх мобілізували і... А є випадки, коли до вас звертаються приватні сім'ї із пропозиціями прийняти, наприклад, маючи можливість окремої кімнати? Є таких багато, вони пишуть або дзвонять на гарячу лінію, або там, якщо це мої знайомі, вони відразу написали, ми готові. Зараз у Львові, наприклад, приватні садочки починають звертатися, кажуть, ми готові, ми домовились, ми готові прийняти, але, наприклад, в садочках це важче, бо це треба дітей приймати, бо в них ліжка, каже. Ну, але батьки садочків готові там знайти карімати, ще якісь забезпечення, щоб там і ми жили. Тобто люди настільки хочуть волонтерити і допомагають, що це я такого ще не бачила за своє життя. Причому волонтерю дуже-дуже багато років, і навіть Революція Гідності – це навіть близько не те, що зараз відбувається. Люди просто приїжджають на КПП, просто приїжджають до нас. Чим помогти? Таких запитів просто мільйони. Я насправді не маю на всі з них відповіді. Я намагаюсь там сказати, попробуйте туди поїхати, запитати. Я знаю, що точно на вокзалі потрібна допомога, бо там дуже багато людей. І зараз цей процес намагається налаштувати, щоб і там людям було, і як знайти правильно, куди доїхати, як цих людей, скажімо так, згрупувати. Бо люди, які приїхали, наприклад, в другій ночі на вокзал, а хочуть в шостій чи в сьомій, я не пам'ятаю, на котру там точно цей потяг, який їде на кордон, потрапити, то вже нема куди їх вести, бо поки пройдуться всі перевірки в нас, та, їм вже треба назад. Краще там забезпечити службу, яка їх перевірить, забезпечити там харчування, і вони на місці там якісь десь облаштувати, щоб їм було тепло, принести, можливо, якийсь одяг, і хай вони їдуть далі, якщо в них є таке бажання.
А от ви говорите, що ці пункти всі, і комунальних установ, школи, садки, інтернати і так далі, вони забезпечені, я так розумію, ліжками, хто це все забезпечує? Місцева громада, яка приймає? Так. Харчування, одяг, це все також на територіальній громаді? Це все дуже по-різному, тому що є щось, що вони звертаються, наприклад, нам з Коперника їм туди завозять, але насправді громади намагаються своїх громадян та залучити до цього. Бо якщо це комунальний заклад, якщо він освітній, то там є кухня, вони приносять харчування, жінки просто стоять, готують. Тобто це є процес, який він ще там, я думаю, день-два, і він вже нормально налаштується. Але територіальні громади намагаються це самі влаштувати. Дуже добре йдуть на контакт, бо ми вночі відправляли цієї попередньої, наприклад, в Новояворівськ. Я телефоную до мера, кажу, така ситуація, ми перевірили, давайте без 300 перевірок, все, окей, зрозуміли. В телефонному режимі все погодили, як ми що робимо, щоб не було цього додаткового ще стресу, бо для людей це важко. Важко для там літні люди приїжджають, це насправді для мене це страшно дивитися, але коли розумієш, що ти хоч якось їм можеш допомогти, то стає трішечки легше. А власне про стрес психологів часто потребують. Є така у вас опція, щоб десь забезпечити психологічну консультацію? Поки що ніхто не звертався, крім самих психологів. На даний момент були вчора психологи, які приїжджають до нас на арену, кажуть, я психолог, хочу допомагати. Ми починаємо спілкуватися, я думаю, це теж, можливо, сьогодні вже так налаштується, щоб воно правильно працювало. Правильно. Правда, психологи вчора сказали, посиділи, одна така пані Ольга каже, я тут подивилася, що більше допомоги треба вам, волонтерам, ніж тим, хто приїжджають, бо вони в нас насправді не настільки довго. Але ми хочемо зробити таку службу не тільки для нас, для арени, а щоб вона була, можливо, приїжджати і там і в садочки, ну, в ті приміщення, де живуть. І зараз є, зголошується вчителі, педагоги з садочків, скажіть, де є багато дітей, в яких, ну, таких великих установах, ми готові приїжджати, якусь програму для них придумувати, щоб вони не сиділи, ну, і, тобто, і там мами можуть трошки відпочити, і, відповідно, сконцентрувати дітей на чомусь іншому, можливо, дати навіть їм щось розвиткове. Сім'ї, які можуть прийняти дітей, сім'ї з дітками, куди звертатися? Це два диференційовані телефони, я так розумію, для тих, хто гаряча лінія для переселенців і окрема гаряча лінія для тих, хто хоче допомогти? Чи в нас я би так не сказала. Ну, можливо, воно так планувалося, але на даний момент куди не дзвоните, вас або скерують, або вже відразу запишуть контакти і внутрішньо по наших мережах тих центрів передадуть. Тому який контакт люди мають? Чи на арену, він є в інтернеті, там 3-4 номери, я, правда, їх на пам'ять не вивчила ще, але на них можна телефонувати. Ми попросимо наших режисерів так підготувати ці номери, ми їх дамо в стрічку, для того, щоб люди, які нас бачать, бо насправді є велика активність, хочуть люди допомогти, звертаються, питають, може вареників наліпити, може чаю зварити, може дітей взяти. Там. Може хтось не може взяти на цілий період, але може на вихідні забрати сім'ю з дітками для того, щоб вони в кращих, очевидно, умовах, ніж так. В школі, садку чи якісь комунальні установи перебули. Ну, в принципі, люди перевірені і Службою безпеки, не якісь сепаратисти, не тим паче окупанти, можуть розраховувати на те, що все безпечно. Якщо ще щодо потреб маєте ще що сказати, то будь ласка. В нас точно є потреба того, ми там пишемо такі, ну, звичайні потреби, горнятка, якусь там їжу на канапки, тобто в нас є люди, які це готують для тих, хто приїжджає, насправді, щоб вони могли, ну, хоча б чаю теплого чи кави попити за цей довгий день. Нам привозять харчі, в плані вже готові там обіди, ми вже маємо мікрохвильовку, щоб загріти, бо не знати, коли люди, яка кількість приїде. Ми формуємо для себе список оцих людей, які готові прийняти переселенців, і також готуємо для себе список людей, які можуть їх довозити, або самих переселенців, або, наприклад, волонтерів, щось забрати. Тобто можна теж звертатись, ми формуємо список і далі записуємо, і коли в нас є потреба, ми дзвонимо, можете там завести, можете приїхати на арену, завести, наприклад, там в Дубляни, можете завести в центр людину, тобто воно отак працює.
Будемо сподіватися, що це ненадовго нам знадобиться. Ми маємо, до речі, відео з арени Львів. Наші журналісти готували з цього, ну, тепер, скажімо, форпосту допомоги переселенцям, поки його шукають. То я знаю, що ви також тісно співпрацюєте з Пластом, така амбасадорка у Львівській обласній раді. Ми також подавали інформацію від Пласту, від Ольги Приходько, керівниці Львівської округи. Вони теж збирають свою допомогу. Про що би ми просили глядачів? Є всі, вся інформація є насправді в мережі інтернету. Ви можете також заходити на сторінки Радіо Першого у Фейсбуку. Наші колеги дуже активно їх ведуть, і там є контакти. Є контакти на сайті, я так підозрюю, Львівської обласної державної адміністрації. Не заходила, але думаю, що я є. Я думаю, що є точно, бо повідомляли неодноразово гості з обласної адміністрації про цей центр, який так потужно зараз працює. Головне зараз нам всім згуртуватися, поділити між собою обов'язки, хто хоче прийняти сім'ю, хто може поволонтерити, хто може психологічну підтримку надати. Ну, бажаємо вам насамперед залишатися психологічно стабільними, дякую. Скільки би ще не зайняло це часу. Нагадаю глядачам, що це була Іванна Герус, депутатка Львівської обласної ради, одна із співкоординаторок центру на арені Львів, який займається зараз допомогою переселенцям.